Вітаємо вас. Казки для війни, казки війни, казки в час війни. Десь так приблизно тема нашої розмови з Катериною Єгорушкіною, авторкою ось цієї книги «Мої вимушені канікули», цієї казки, яку 12 листопада презентували у Львові, у Львівському театрі «Ляльок». І через певний час ми попросили пані Єгорушкіної приїхати до нас з Коломиї, де вона тепер мешкає, на оцю 40-хвилинну розмову про казки для дітей. Нагадаю, що Катерина Єгорушкіна – українська письменниця, казкотерапевтка, тренерка з розвитку креативності, я тут зачитую, щоб було все чітко, за освітою філологиня та психологиня, здобула ступінь магістра за спеціальністю історія, теорія літератури і компаративістика, закінчила аспірантуру на кафедрі психології та конфліктології Національного університету Києво-Могилянська академія. Дисертація про підвищення професійної самосвідомості засобами арт-терапії. І ось після таких двох освіт казки для дітей – це те, чим ви найбільше любите займатися. Так, справді, тому що я вважаю, що все починається з дитинства, усі ми родом з дитинства, і тому, якщо ми хочемо справді щось змінити, то ми маємо починати з дітей. І найперше – починати зі своєї внутрішньої дитини, берегти контакт зі своєю внутрішньою дитиною, спілкуватися з власними дітьми. І так само, якщо є ті слова, які ми можемо сказати іншим дітям, щоб їх підтримати, то робити це. Так, як я зробила в книжці, наприклад, ось ці мої вимушені канікули, це книжка про російсько-українську війну для дітей. І скоро буде, фактично, от завтра День пам'яті жертв Голодомору. І напередодні, 2 роки тому, я написала книжку для дітей, яка називається «Скриня», яка присвячена темі Голодомору. Коли ви написали свою першу казку, і як ви йшли до цього? Наскільки я пам'ятаю, з вашої біографії спочатку ви писали поезію, потім навіть мали задум роман написати. Так, я перший свій вірш написала в 7 років, відтоді вирішила, що стану письменницею. І коли мені було 11 років, я написала свій перший роман любовний і загубила його на 3-й поличці в потязі. От, а далі вже, коли, напевно, мені роки було 18-19, я почала писати казки. Спершу для дітей, друзів, знайомих. Ну, і, напевно, це був спосіб ще поспілкуватися зі своєю внутрішньою дитиною і написати ті казки, яких мені бракувало в дитині. Ваша освіта і ваша творчість як тісно пов'язані між собою? Вони надзвичайно пов'язані. Коли я дізналась про існування казкотерапії, я сказала одній своїй знайомій, що якби цього поняття не існувало, мені б довелося його вигадати. Я дуже добре відчуваю і розумію, наскільки тексти впливають. Зараз вже є книготерапевти, бібліотерапевти, та арт-терапевти, цілі напрямки вже розгалуджені, і ми це все знаємо. От, а освіта психологині мені дуже допомагає, і літературознавця, тому що я можу знайти саме ті метафори, ті образи, які найбільше зрозуміє читач. Ну, звісно, читачі всі різні, але я можу докласти до цього максимум зусиль і плюс зробити так, щоб книжка навіть на складну тему не травмувала. Може важке питання, як для авторки, ви фахівець компаративістики, так? Так. Розшифруйте для наших глядачів, хто не має філологічної освіти, що таке компаративістика? Ну, якщо коротко, то це порівняльне літературознавство. Наприклад, ми порівнюємо там щось в творах Шевченка і в творах світової літератури, якісь архетипи, символи, образи. Дуже можна багато використовувати. Ось так, наступне запитання. Чому би нам не робити, от є гарні кавери пісенні, так? Чому би нам не робити кавери на, ну, найкращі світові казки? Я думаю, що можна, чому би ні. Є такі приклади? Ну, треба подумати, але взагалі поєднання різних мистецтв – це супер.
Ну, мені дуже подобається, наприклад, поєднання танцю з поезією, з музикою. Я думаю, що і казки так само можна поєднати. Наприклад, в моєму доробку є серія «Музична казкотерапія», і там є до казок моїх диски, ну, або зараз просто є записи в інтернеті за спеціальним кодом, класична музика з тими звуками, які відповідають сюжету тексту. Наприклад, якщо це про зиму, там «Завірюха», «Сніговія», плюс якісь класичні композиції. І, наприклад, тато чи мама читають казку своїм голосом, і для повного занурення лунає ця чудова музика, створена спеціальним музичним терапевтом. Я, певно, не зовсім влучно використав слово «кавер». А якщо говорити про те, що можна переспівувати, переказувати в українських реаліях найкращі казки Ганса Христіана Андерсена, братів Грім, ну і таке інше. Перепрошую. Так, звісно, це можна. І є такі різні приклади переплутаних казок, переінакшених казок. Тобто казок на сучасний манер перероблених класичних. От, можна, звичайно, без змін їх переказувати. Але, як ми знаємо, багато давніх казок, вони створювались не для дітей. І там є багато різних жорстоких моментів, дорослих моментів, які потім вирізали з казок. Тому, ну, навіть та сама «Червона шапочка», якщо її прочитати в оригіналі, це зовсім не дитяча казка. А нам не потрібні зараз правдиві казки про ту ситуацію, яка є в країні, для того, щоб діти, ну, без травм, зрозуміло, але якомога ліпше зрозуміли, в який період вони жили, і що їм довелося переживати, і як на це треба реагувати в майбутньому, коли вони подорослішають. З тими негативними героями, які завдають зараз болю, зла, варварства українському народу. Я вважаю, що казки мають бути правдивими, і навіть в казці війна має називатися війною. Хоча, як зазначила одна літературознавиця в моїй книжці, хоча вона про війну, лише раз згадується слово війна, оскільки в ній, в моїй книжці головний персонаж не війна, а люди. Люди, які її переживають, які борються. І тому казки мають бути правдивими, але, звичайно, потрібно думати, яка цільова аудиторія. Якщо це дошкільнята, то це одна мова. Якщо вже середній шкільний вік або старший – це зовсім інша мова. І в будь-якому разі в таких книжках ми маємо давати певні цінності, на які дитина може спертися. Наприклад, от в моїй книжці тут є певне світло, на яке, ну, кожен може спертися, незалежно від того, в яких складних обставинах ми перебуваємо. Тобто в кожному з нас є те, до чого не можуть досягнути російські ракети. «Мої вимушені канікули» – це перша і єдина поки що казка, написана вами в час повномасштабної агресії? Не єдина, перша, але не єдина. Книжка написалася на початку березня, фактично, коли нічого не було відомо. І для мене найбільше диво, що вдалося мені в той період, такий складний, знайти ті слова і ту підтримку, таку віру, ніби вже було деокуповано Київщину, Харківщину і Херсонщину. От, ну, і всю Україну зрештою, тому що ми віримо в це. І після того я ще написала одну книжку, вона називається «Сад», і вона про деокупацію, про повернення, оскільки ми знаємо, дуже багато дітей, дорослих, особливо жінок, змушені були виїхати. І те, яким буде повернення, це теж дуже важливо, і як ми будемо готуватися до нього. Розкажіть про тих, хто допомагав вам ілюструвати, видавати, можливо, навіть щось підказувати під час роботи над казкою «Мої вимушені канікули», ну і оцим виданням. Книжку було видано у видавництві «Віват». До речі, в Харкові її було надруковано. І це теж одне з таких див і прикладів незламності нашої. З ідеєю цієї книжки я звернулася до Олени Рибки, провідної редакторки видавництва «Віват». І вона сказала: «Так, так, пиши». От. І коли книжка була написана, рукопис прийняли, схвалили, сподобався. Шукали довго ілюстраторку і знайшли Соню Авдєєву. Це її перша книжка.
книжка. Художниця молода, студентка, вона сама з Харкова і зараз є вимушеною переселенкою, мешкає у Львові. От і ілюстрації справді дуже чудові і неймовірно пасують моїй книжці. Там багато деталей, які Соня врахувала з моїх побажань, з побажань психологині Світлани Ройс, яка так само брала участь в обговоренні цих ілюстрацій для того, щоб кольорова гамма, щоб все пасувало книжці, щоб не травмувало дітей. І ось одна з ілюстрацій, яку ви показали, це ілюстрація у Львові, власне. Це сцена театру «Ляльок». Чому презентація була у Львові? Персонажка, дівчинка Віра, вона після евакуації опиняється саме у Львові. І цей театр «Ляльок» став таким волонтерським хабом. Там люди жили на сцені. І я це все бачила, я це знаю, оскільки я в цей період теж перебувала у Львові. І, власне, з життя і народилася ця історія, і цей епізод в тому числі. Я пам'ятаю, що в дитинстві любив читати одразу закінчення книжки, щоб з'ясовувати, чи читати потім перед тим. Ми прибули у Львів перед світанком, коли ще лунала повітряна тривога. Я здригаюся від звуків коліс по Бруківці, вони нагадують гул ворожих гелікоптерів. Я замираю від скрипу трамваю, так свистять снаряди. Мама каже, що це минеться, і всі мирні звуки знову стануть собою. Волонтери відвезли нас у театр «Ляльок» і нагодували борщем. Наші матраци лежать прямо на сцені, поруч стоїть піаніно і працює обігрівач. Через годину почнеться мій перший онлайн-урок після вимушених канікул. Я побачу друзів і улюблену вчительку. А потім ми з мамою і братиком підемо до кав'ярні та на дитячий майданчик. Мої очі знову звикатимуть до сонця. І я нарешті зніму свій невидимий наплічник. А що було перед тим? Тут написано 9-16 березня 22-го року Коломия. Що було перед тим з героєм? Перед тим почалось повномасштабне вторгнення. Взагалі книжка починається з 23 лютого. Життя звичайної родини, все добре, дівчинка готується до концерту. І тут не просто так є піаніно, тому що має бути процес, знаєте, як певні такі якорі мирного життя. На початку піаніно і наприкінці, щоб дівчинка розуміла, що це хоч проміжний етап, але вона може вже на якийсь період зняти цей невидимий наплічник раннього дорослішання, страхів, тривог, переживань, от, тому що вона опинилась в більш-менш безпечному місці, нарешті не в підвалі, тому її очі знову звикають до сонця. Те, що ви писали перед тим, ви ж так само є психологинею, але вам допомагала Світлана Ройс. Чому вам була ця потрібна допомога і в чому? Коли рукопис було створено, я розумію, що тема дуже непроста, і для мене важливо було, щоб хтось з колег подивився ще свіжим оком, оскільки я є та, яка створила, я занурена в цей текст, він для мене хороший. От, і Світлана Ройс прочитала, сказала, що він чудовий, затвердила. І оскільки у нас залишалось кілька сторіночок наприкінці книжки, ми з Оленою Рибкою, редакторкою давництва «Івати», вирішили, що будуть дуже доречними психологічні поради, як зняти стрес в умовах війни. Можете зараз з книги «Мої вимушені канікули» зачитати ці психологічні поради, щоб батьки, які мають малих дітей, ще раз почули їх, якщо вони не встигли прочитати цю книгу або не знали від інших психологів про ці поради. Одні з найпростіших – це, наприклад, день народження. Я з діткою навіть на презентаціях роблю цю вправу. Уяви, що в тебе або твого друга чи подруги день народження, і ви задуваєте свічки на іменинному торті. Це дуже-дуже проста порада, але вона має сенс, оскільки коли ми в стані стресу, ми часто вдихаємо і забуваємо видихати. І дітки, наприклад, заплющують очі, уявляють своє найпотаємніше бажання, часто це якісь бажання перемоги, миру, от, і задувають уявні свічки на уявному торті. Далі ще одна з вправ, яку я роблю з дітками, називається «Крило Янгола». Ще одна назва цієї вправи – «Рука друга». Поклади ліву руку на праве плече. Уяви, що так тебе обіймає твій найкращий друг, подруга чи близька людина, чи твій особистий янгол-охоронець. Відчуй, як любов тих, кому ти дорогий, дорога, наповнює тебе відчуттям сили та безпеки.
Ось, і тут ще багато чудових прав, насправді, і книжка, вона, ну, надає дуже багато підтримки, попри те, що вона правдива, і часто дорослі, коли читають, то плачуть, а діти, до речі, сприймають її легше, цю книгу, оскільки вони більше занурені в моменті, а дорослі, вони усвідомлюють всі наслідки, які будуть після того. Цю казку ви писали на цільову аудиторію, на вимушено переміщених осіб та їхніх дітей. Я б сказала, що не лише. Я в першу чергу зважала на українських читачів, які постраждали від війни. Тому ця книжка в багатьох моментах м'яка і не травмуюча. Тобто, якби я працювала на закордонну аудиторію, то книжка була б більш різка. Хоча і ця книжка зараз перекладається кількома мовами – шведською, данською, литовською і, здається, ще якимось. Ви додаєте різкості її? Я думаю, що перекладачі можуть додати ті моменти, які потрібні, але насправді, ну, книжка вийшла такою, що особливо не потребує додавання. Я інколи змінюю передмову для різних читачів, різна передмова. Я перечитав вашу казку, я образа ворога не побачив тут. Він є? Знаєте, він є, але я вважаю, що ми не маємо на цьому зациклюватися. Тобто ми маємо перемогти і пам'ятати. Тому що коли є образ ворога, ми можемо мимоволі зануритись в образ жертви. А це пастка. Ми надто довго перебували в стані жертви, і зараз ми стаємо сильними, ми позбуваємося цього образу. Я хотіла, щоб так лишалося. Ну, я, певно, поганий читач казок, трошки не того віку. І я собі подумав, що, перечитуючи цю казку, оця дівчинка сприймає все, що з нею відбулося, так, як стихійне природне лихо. Як просто катаклізм, який прийшов ні звідки, з ніяким іменем. І без ніякого, я знову повторюся, образу ворога, так? Насправді не зовсім. Там є образ окупантів, там його про це говориться. Говориться, що вони крали нашу історію, крали наші землі, намагалися знищити наш народ. Тобто про це дуже чітко написано, але я на цьому забагато не наголошувала. Тобто книжка правдива, але вона про те, як ми можемо вистояти і на що ми можемо спертися, знаючи всю правду. Як до письменниці? Запитання від читача. А нам треба переосмислювати зараз, в час війни, образи наших казкових героїв? Коти Горошка, Івасика Телесика, козаків, які вміли все, від грати в футбол до, я не знаю, до нищити ворога. Правда, на цю тему мультфільм не встигли зняти в Москві, то це можна зробити в Києві. Я думаю, що потрібно, і потрібно читати, звичайно. Я думаю, зараз ми маємо дуже, взагалі, скажімо так, акцентувати увагу на всьому нашому, на всьому українському. Довший час ми думали, що, ну, українське – це таке, що не дуже цікаве світові, можливо, не дуже цікаве нам. А зараз ми стаємо україноцентричними, нарешті починаємо цінувати себе і нашу спадщину. І розуміти, якою ціною це діставалося нашим предкам, в тому числі – самі розстріляні відродження, голодомори, тобто яким чином все ж таки наша культура вижила. І той же ж Коти Горошко – це чудовий персонаж, от, але в кінці він всіх пробачив. Він пробачив своїх братів, які фактично його зрадили. Це було в минулому. Це було в минулому, так. Але ми, як українці, ми добрі, ми маємо пробачати, але не зараз. Але Коти Горошко у формі ЗСУ, може би, інакше себе повів. Можливо, можливо. До речі, треба це переосмислити. І Івасик Телесик, напевно, добрий був би військовий стратег і тактик. Так. Ну, принаймні, кращий, ніж Іванушка Дурачок. Це правда. Тобто, у вас не було страху, коли ви бачили великі томи українських народних казок, щоправда, в радянський час вони, на жаль, російською видавалися, все, українські народні сказки. Але великі томи з героями, козою Дерезою, Колобками, Телесиками, Коти Горошками і таке решта, так? І от ви берете свій сюжет
і пишете казку. У вас не було якогось такого, ну це я не лише вас запитую, але можливо і ваших так само письменниць у вашій особі, які пишуть казки. Не було такого остраху, що ось тут уже є таке усталена, така народна творчість, яка якби з одного боку ну, не піддається ніяким сумнівам, знана всіма, а з іншого боку мені треба як хвилерізом увійти у цей пласт творчості і залишити по собі гарний слід. Знаєте, оскільки в мене є діти, донечці 8 років, сину 3 роки, і я дуже багато працювала з дітьми, я розумію, наскільки вони потребують сучасних слів про те, що вони відчувають зараз. І моя книжка «Мої вимушені канікули» – це не казка. Це насправді, вона написана в формі щоденника дівчинки, їхньої сучасниці, яка пише від свого імені, що вона відчуває, пише сучасними словами, вона грає в ту саму гру «Майнкрафт», намагаючись відбудувати той світ, хоча б у своїй уяві, який руйнують росіяни. Вона грається тими самими іграшками і в ті самі ігри, які граються європейські діти. В цій книжці дівчинка Віра, вона вписана абсолютно в сучасний європейський контекст, для того, щоб кожен зрозумів, чи є дитина з Німеччини, чи з Британії, чи з США, що з кожним це може трапитися. Знаєте, у психології є така штука, що люди схильні звинувачувати жертву. Не того агресора, а жертву. Оскільки... А чому так? Тому що так ми себе захищаємо від думки, що з нами теж таке могло би трапитись. Ми думаємо, що жертва щось зробила не так, там не так говорили, не так домовились, там громадянська війна чи ще щось. Тобто будь-що, щоб сказати, що жертва сама винна. Чи, наприклад, в випадку жінки, що там вона якось надто красиво вдягнулася, так? А тут нема такого, я не знаю, як це назвати, конформізму, чи такого ну, схильності бути на боці сильного, навіть якщо він не правий такий. Це теж, звісно. Просто тому, що природний відбір на його боці, так? Так, але якщо ми вже сучасна цивілізація і ми говоримо про цінності, то ми маємо якось жити в злагоді з цими цінностями. Зараз Україна змушує Європу повернутися до цієї злагоди. Так, але ми повертаємося в образі сильного. Коли починають розуміти, якої сили українські збройні сили, тут тавтологія виправдана, так, яка сильна українська армія, то світ і по-іншому ставиться. Якби ми були лише жертвою, навряд чи вони б нас так підтримували. Так, звісно, абсолютно з вами згідна. Тобто світ не звинувачує нас в тому, що ми жертва, цивілізований світ. Так. Він діє не за законами психології. Так, але я думаю, що багато людей можуть рухатись в напрямку звинувачення, тому що так легше. І тому книжки зараз дуже потрібні. Окрім цієї книжки, я ще працювала над книжкою для дорослих, яка називається «Словник війни». Там зібрані свідчення з деокупованих територій, свідчення різних дуже людей, в тому числі мої свідчення, початку повномасштабного вторгнення. І ця книжка перекладається так само, і мета взагалі цих книжок – це розвиток емпатії, для того, щоб європейці і люди в світі відчули, зрозуміли, що ми тут переживаємо. Оскільки, наприклад, якщо це, там, наприклад, сирійські біженці, то було така думка, що от вони інакші, іншої культури, тому з ними отаке там трапилось. А тут ось, фактично, такі самі люди. От. І всі люди, насправді, ну, однакові. Та? Ми всі хочемо жити, хочемо творити, всі маємо там, ну, хтось дітей, якихось рідних, кого ми любимо. Тобто ми всі в своїй суті дуже-дуже подібні. Ви народилися в Броварах, але повномасштабна війна застала вас у Вишгороді. Так. І коли ви покинули Вишгород сім'єю? Сім'я покинула напередодні Вишгород. Вони якраз тоді поїхали до бабусі. Чоловік повіз діток до бабусі. Коломию? Так. А я 24 лютого, мене війна застала у Вишгороді. Я мала просто бути ще на одній конференції в п'ятницю, тому лишилась на кілька днів. І, власне, я побачила російські гелікоптери за своїми вікнами, почула звуки снарядів і пішла пішки до Києва, оскільки таксі не їхало, інакше я вибратись не могла. І теж мала якісь свої такі непрості переживання, перипетії, оскільки в хумарах щось літало, і після того, як ти бачиш,
бачиш російські гелікоптери біля вікон, ти вже не знаєш, що там літає, чи наші, чи не наші. І коли я прибула у Львів, то, власне, оті всі звуки, про які я пишу в книжці, це те, що мені нагадувало гелікоптери. А коли ви побачили оцю всю російську техніку, у вас було відчуття якоїсь і реальності того, що чи до того часу ви вже розуміли, що це дуже можливо? Ну, я розуміла, що це буде швидше за все, тобто я якось внутрішньо готувалась, але це все одно здавалось безумством, тому що, ну, очевидно, що вони не зможуть перемогти таку країну. Якщо порівняти Вижгород і Коломию, це цікаво, тому Вижгород – це практично Київ там на півночі, так? Ну, а Коломия – це практично Гуцульщина, Західна Україна. Ви вже тут 9 місяців практично. Так, 9 місяців. Ну, це вже такий час, коли можна говорити про порівняння. Ви найдовше в Коломиї, ніж до того були, так? Так. Ви вже відчуваєте себе коломийською невісткою чи ні? Ну, ви закашлюєтесь, тому що ви перехворіли вірусом, але безпечним. Це я заспокоюю глядачів, тим паче, що по той бік екрану ніякої загрози немає. Насправді клімат дуже відрізняється, більш вогкий клімат. І там, наприклад, якщо захворієш, то дуже довго одужуєш, до речі. Де? В Коломиї. Коломиї. У Вижгороді швидше. У Вижгороді швидше, там такі дуже класні соснові ліси, пагорби. От, ну, у нас насправді дуже красиве містечко, я сумую за ним. І раз там на місяць, на два приїжджаю, якісь там полити квіти, щось зробити, якісь справи. От, Коломия – стародавнє містечко, і воно, в принципі, мені подобається, воно цікаве, хочеться додому. Перечитувати гуцульські казки не виникає бажання? Ну, можливо, виникне. У Вижгороді недавно трапилася трагедія. Ну, це вже, на жаль, в Україні, можна сказати, чергова трагедія. Це далеко від вашого дому? Це далеко від нашого дому, але це в центрі міста, в центрі Вишгорода. Ми там дуже часто ходили з дітками, грались на тому майданчику. І охоронець нашого будинку у Вишгороді, він втратив там квартиру. От. Ваші діти 8 і 3 років. Вони рецензенти вашої дитячої творчості? Так, я особливо старшій донечці все читаю, і вона дуже уважно слухає, вона чекала книжку «Мої вимушені канікули», тому що книжка народилась фактично з наших діалогів. Коли я приїхала в Коломию, доня Даринка почала розпитувати мене про війну, і з тих діалогів, і в тому числі з мого намагання пояснити, чому ця війна, і як ми стоїмо в цій війні, як ми втримаємося, от, власне, з цього і народилась ця книжка. Але рукопис вона не читала перед... Читала. Читала. Наскільки я зрозумів, вона не бачила війни. Тобто ви сказали, що поїхали з батьком до того, так? Тобто, знаєте, дуже складно сказати. Тобто ваша героїня війну з розповіді, якби, описує, так? Ні, дівчинка Віра, вона від свого імені описує, як вона перебувала в підвалі. Цей образ є сумішю, це не є моя донька, це сумішю тих всіх знайомих, діток. Тут у багатьох цих персонажів є реальні прототипи. От, моя донечка бачила війну, звичайно, але, слава Богу, не в тій мірі, в якій могла би побачити, якби вчасно не виїхала. От, тому що я знаю, дуже, дуже важкі були виїзди, важка евакуація у її друзів, які спробували виїхати пізніше через кілька днів, і вони виїхали за кордон і досі не хочуть повертатися, оскільки їх дуже травмував той досвід. А наразі я не знаю, як сказати, що дитина не бачила війну, якщо вона під час повітряних тривог там сидить в підвалі школи, якщо ми з нею про це і говоримо, і бачимо, і чуємо, і новини. Вона, ну, як дізналася, що у Львові була оця акція з порожніми візочками, то вона плакала дуже довго, і я, ну, важко було розрадити дитину. Тобто я вважаю, що всі діти України тепер є дітьми війни. Просто вони травмовані різною мірою. Якою реакція була на книгу «Мої вимушені канікули» у Львівському театрі «Ляльок» під час презентації? Ну, такі найбільш характерні штрихи, будь ласка.
На презентації були і дітки, і дорослі. З дорослими ми намагалися окремо поспілкуватися на тему війни, про те, як з дітками про це говорити. А діти все час малювали ангеликів, які би захищали їхні міста, їхніх близьких, кого на фронті, кого на лінії вогню. От, тобто діти створювали такі обереги. А з дорослими ми говорили, і ну, реакція була дуже тепла, дуже позитивна. І я ще тішуся, що нам вдалося якраз таке приміщення мати нижня сцена цього театру. Воно є одночасно бомбосховищем, оскільки наприкінці презентації почалась повітряна тривога. І ну, це був такий важливий момент. У видавництві «Віват» ви плануєте видавати нові свої рукописи? Так, звісно, в видавництві «Віват» ще кілька книжок, в тому числі «Словник війни» – це колективна збірка для дорослих про війну, про свідчення війни. А ще книжка дуже кумедна, дуже весела, на основі пригод моїх діток, називається «Наш підліжковий космос». Вона реалістична, абсолютно реалістична, і я вважаю, що вона зараз ну, написана до повномасштабного вторгнення. Але... Це всі іграшки заховані там? Чи... Це насправді назва цієї книжки народилася з одного смішного епізоду, коли донечка сидить на великому ліжку і каже: «Мамо, давай не будемо прибирати». Я кажу: «Чому?» Вона каже: «Ти ж казала, що зірки зробились пиляки. Якщо ми не будемо перебирати під ліжком, то у нас зірки заведуться». Я кажу: «Донечко, спочатку заведуться польові кліщі, миші, динозаври, а потім вже зірки». От. Ну і власне до таких от діалогів, там 52 коротенькі історії, і я їх уже випробувала на такій великій аудиторії бета-читачів і діток. І сказали, що дуже класно, дуже весело, і не хочеться відриватися. І ще одна книжка називається «Історії друзів із горішкових плавнів». Це продовження історії хоробрів з горішкових плавнів, яку вже було видано в кількох країнах за кордоном. Це про різні аспекти дружби між дітками, на прикладі звірят. І там після кожної історії є ще поради, як налагоджувати різні аспекти дружби. І цю книжку я мала якраз дописувати 24 лютого. У мене так в плані в щоденнику це було написано. І я потім довго не могла той останній епізод дописати, оскільки розуміла, що в нього увірветься війна. І там це було абсолютно не за сюжетом, так не мало бути. Тому я мусила той рукопис на якийсь час відкласти, і вже коли була на арт-резиденції в Польщі місяць, то я дописала ту історію, і все одно, так чи інакше, там з'явилося стихійне лихо. Якщо не війна, то хоча б потоп. Ви пишете планово щодня 1-2 години, чи чекаєте натхнення? Знаєте, і не так, оскільки двоє дітей, і зараз менше без садочка, і вони часто хворіють, тому дуже важко якийсь такий графік встановити. Тому я пишу, скажімо так, ривками, коли в мене є якийсь тиждень більш-менш, що діти здорові, намагаюся десь залучити бабусь для того, щоб вони допомогли з дітьми, і тоді я можу писати. Скільки ви для дітей творів вже написали, видали? Ну, з виданих разом з перекладами це, здається, 18. 18. Ну, таке банально традиційне. Чи вгадаю я ту казку, про яку хочу потім запитати. Яка найулюбленіша? Одна з найулюбленіших, напевно, наразі це «Мої вимушені канікули». І «Наш підліжковий космос». Не вгадав. А я думав, ви згадаєте «Різдво» і «Мої 12 бабусь». Це улюблено мої доньки. Так, ну то тоді бачите, Даринка, так? Так, так. «Різдво» близько. Розкажіть трошки про ідею цієї книжечки «Різдво» і «Мої 12 бабусь». Так, і книжка насправді дуже цікава, насичена з прекрасними ілюстраціями Богдани Бондар, видана в видавництві «Портал». Книжка про дівчинку Марію, яка має двох братиків і батьків, і має бабусь в різних-різних країнах. І це не лише рідні бабусі, а й двоюрідні прабабусі. От, і щороку перед Різдвом вони вирушають якусь країну. Чи то Канада, чи то Фінляндія, чи Ефіопія, Мексика, Бразилія.
Росія, і пізнають традиції і української діаспори в тій країні, і в тому числі той мікс з місцевими традиціями, оскільки це часто вже наслідки таких змішаних шлюбів, і комусь дається зберегти українські традиції в повній мірі, а комусь вже такий от мікс. Наприклад, в Бразилії там була кутя у нас із додаванням кокосу, або голубці з чорною квасолею. І ті всі страви, які я описую, ну, це справжні страви. Я проводила дослідження, навіть там одну монографію прочитала, для того, щоб краще зрозуміти, і щоб ця книжка була не лише художньою, тому що художня – це, скажімо так, така обгортка красива, а й дуже пізнавальною. Тому навіть для батьків дуже цікаво, що це за, наприклад, служба у камені, у храмах з вулканічного каменю в Ефіопії. Тому що на півночі Ефіопії виявляється і місто Лалібела. І там є восьме диво світу. Це така мережа храмів з вулканічного туфу. Це такі от дуже цікаві підземні рожеві храми. І там відбувається служба, де віряни, християни, вони танцюють під звуки барабанів, зазвичай роззуті, босі, весело співають. Тобто це зовсім... як перші християни. Як, так, як це зовсім належить, інше Різдво, ніж те, до якого ми звикли тут. Хоча книжка закінчується якраз Різдвом в Україні, у Криворівні, оскільки мало де збереглись такі дуже цікаві автентичні традиції. 12 країн. Ви всі пам'ятаєте, це ті країни, де найбільше української діаспори? Там було 10 країн і 12 бабусь, оскільки в деяких країнах там було дві бабусі. Наприклад, в Польщі я взяла дві бабусі Кася і Зося, вони близнючки, і одна з них, одна родина святкує за лемківськими традиціями, а інша більше за польськими традиціями. От, країни мені допомагав обирати відомий науковець Ігор Козловський, релігієзнавець, і він ще зважав і на те, де більше української діаспори, і де цікаві традиції, і де, власне, представлені християни. В якому році ця книга була написана? Вона була написана півтора роки тому. Півтора роки тому. Ага, зрозуміло. Тому там Росії вже не було, як місце проживання майже 2 мільйонів українців. Так? Так. Ну, формально найбільша діаспора в світі. Формально. Але формально, на жаль, дуже знищується національна ідентичність Росії, і це відбувалося завжди. Ну, з одного боку, якби вони мають виправдання, бо бути свідомим українцем в Росії – це вже зараз дуже небезпечно і може закінчитися ув'язненням, якщо не гіршим варіантом. Так, я це знаю з історії, оскільки моя бабуся, її предки були переселені з України на Кубань. І, власне, в їхньому селі чомусь був Голодомор, а в сусідньому, де мешкало більше етнічних росіян, не було. Тому я розумію добре, як знищували українців на території Росії. Тобто перші казки від своєї бабусі вам вдалося почути, чи ні? Ну, бабуся розповідала мені, знаєте, більше не казки, а історії зі свого життя. І одна з цих історій, навіть кілька історій були саме про Голодомор, як вони його переживали, як загинули дві менші сестрички, вже школярки. І ці спогади були наскільки для бабусі яскравими, що вона їх переповідала знову і знову, і вони мені закарбувалися. Тому власне, я й вирішила написати книжку про Голодомор. Для мене це було особисто важливо. Я вважаю, що коли автор пише, він має, ну, не лише, знаєте, підбирати якісь там слова, метафори і розуміти, про що пише, а й має бути якийсь той біль, той емоційний заряд, завдяки якому книжка стає живою. Ну, і тому я і написала про Голодомор, бо ця історія дуже мені боліла. Дуже дякую за це інтерв'ю. Катерина Єгорушкіна, українська письменниця, казкарка, психологиня, казкотерапевтка. Мені залишається додати, що прізвище бабусі Мудрик, яку росіяни переписали Мудрикова, але правду історичну від неї не забрали це. На все добре.